дохла риба та чорна вода у Сеймі на Чернігівщині через бойові дії на Курщині? Чи є загроза забруднення води в Десні та що робить влада, щоб запобігти екологічній катастрофі? Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. 26 серпня в річці Сейм на території Батуринської громади заборонили купатися та ловити рибу через погіршення якості води. Зокрема, вода стала чорного кольору, а за течією пливла дохла риба. Сьогодні ночі, я десь, наверно, годині 12 вийшов з явним запахом, дуже різкий запах. А вже утром, коли пройшли до річки, то багато загиблої риби, дуже багато. Ну, і явний запах, вода чорна. Попередили місцевих, щоб не пускали, не купались рибу цю, якщо риби багато, не трогайте, тому що ми ж не знаємо, що це. Тоді ж Держекоінспекція Чернігівської області припускала, що забруднена вода тече з російського села Тьоткіно на Курщині, яке межує на кордоні з Сумщиною. 27 серпня виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако на загальноміській нараді повідомив про те, що чернігівцям слід утриматися від купання в річці Десна. Пов'язано це із забрудненням річки Сейм. Начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Володимир Хольченков розповів Суспільному, що вони звернулися до обласного центру контролю та профілактики хвороб щодо аналізу води. За його словами, відтоді кожного дня береться забір води. Кожного дня береться забор води по річці Десна та річці Сейм. На виявлення забруднення цих водойомів, тому на даний час управління надзвичайної ситуації та цивільного захисту рекомендує мешканцям нашого міста утриматись від купання та використання води в річці Десна. Чернігівці на заборону купатися в Десні реагували так. Вода хороша, тому що риба жива. Качки плавають, люди купаються. Сам я плаваю кожного дня і не один раз. А зараз вона скажімо, середньої якості. Вона дуже тепленька, дуже ласкава. Так і хочеться залізти і не вилізати. Згодом Держагентство України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм повідомило, що у річці Сейм на Чернігівщині виявили перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин, зокрема амонію та завислих речовин. За їх інформацією, російські військові з 14 серпня почали масштабне забруднення води. Ймовірно, вони скидали відходи невідомих речовин у річку Сейм. 28 серпня начальник Державної екологічної інспекції у Чернігівській області Сергій Жук розповів, що забруднена вода з річки Сейм вже дійшла до Десни поблизу села Велике Устя, що у Сосницькій громаді. Комунальне підприємство «Чернігівводоканал» провело лабораторне дослідження води в річках Десна та Стрижень біля Чернігова. Станом на 28 серпня за результатами досліджень гідрохімічні показники річок були в нормі гранично допустимих концентрацій. Також у звіті йдеться, що загрози життю населення та тварин у воді не виявили. 29 серпня 1,5 тонни мертвої риби зібрали із Сейму жителі села Нові Млини. Прибирати рибу організувалися 1,5 десятка місцевих добровольців, працювали в масках та рукавицях. Мертву рибу закупали біля села. У ківш трактора висипають мертву рибу з річки Сейм. Її назбирали вздовж берега біля села Нові Млини. На човні місцеві жителі підвозять чергову партію загиблої риби. Біля річки трупний сморід змішався із запахом, схожий на запах аміаку, який йде від води. Його відчутно за сотні метрів від берега. На чорній воді біліють трупи рибин. І побачили це, що екологічна катастрофа. Ну, от власне, нема ніякої реакції. Ми ж теж люди, ми ж не знаємо, що це таке, правильно? Ми з громадою збираємо цю рибу дохлу. Чоловіки кажуть, збирати мертву рибу на воді із села, де понад 300 жителів, зголосились з 1,5 десятка добровольців. В масі працюємо, тому що запах на рвоту дуже погане самопочуття, якщо довго знаходишся біля води. Володимир – один з добровольців. Поруч з іншими чоловіками весь день витягує мертву рибу з води. На 40 метрів берега кілограм 100-150 риби поганої. За свою коротку життя я такого не бачив. Ми тут щодня купаємося, вода була чиста, до 2 метрів видимість була дна. Зараз сантиметрів 20 вода більш не просвічується. Раки все живе,
померло. Було багато цап, чайки літали, зараз птиці нема ніякої. Рибу піднімають з води під саками і руками. Правий план. Іноді голіруч. Люди витягують мертву рибу по обидва боки сейму – з човна і з берега. Карась, лин, щука, плотва, кудуст, головань, налім, вся йорш, пічкурі, окунь. За день поблизу нових млинів назбирали і захоронили 1,5 тонни мертвої риби, сказала Суспільному староста нових млинів Надія Роєва. Як сказала виконувачка обов'язків голови Височанської громади Ганна Чечель, людям повідомили про заборону купання, використання води і вилову риби з річки. Нижче за течією у Сосницькій громаді ситуація на Сеймі така ж. Річка Сейм за 10 кілометрів від того місця, де вона впадає в ріку Десна. Річка Чорна, від неї неприємний запах, берега всипані мертвою рибою. На один квадратний метр десятки голів. Плітка, окунь, кілограмові щуки. Села Пекарівського Старостинського округу розташовані між річками Десна та Сейм. 26-го зранку вже пішла темна вода і це вже з'явилась перша мертва риба. Але коли я була зранку, то сморіду тут не було чути. А вже коли приїхали вечором, то вечором було на 50 метрів до річки був сморід. Вперше про забруднення Сейму повідомили 14 серпня. За даними Держагентства з меліорації, брудна вода прийшла з Курської області Росії, де тривають бойові дії. За повідомленнями агентства, невідомі відходи у Сейм скинули російські військові. У воді виявили перевищення вмісту амонію та критично низький рівень кисню. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів. Наразі триває напрацювання варіантів, як прибрати забруднення води в річках Сейм та Десна. Зокрема, шукають методи коагуляції та абсорбації, які б дозволили локалізувати забруднення, а потім знищити його. До пошуків розв'язання проблем залучені науковці та додаткові експерти. Також вони моделюють ситуацію, щоб розуміти, до яких наслідків це може призвести. Про це повідомив голова Державного агентства водних ресурсів України Михайло Янчук в ефірі телемарафону. 29 серпня на Майдані Незалежності у Києві попрощалися з активісткою правого сектору, військовою 67-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Наталією Кузніцовою за позивним «Іранка». Вона загинула 26 серпня в селі Приморське на Одещині від вогнепального поранення в область скроні. Наталія Кузніцова, родом з Кіровоградщини, була учасницею Революції Гідності у 2014 році, тоді ж долучилася до правого сектору. Згодом очолювала його чернігівський осередок. Відспівали військову у Михайлівському Золотоверхому соборі в Києві. Я з 14-го року не спала. Я з 14-го року кожну молитву читала, бо мої діти були тут. Я за них молилася. Такої, як ти, не було, не є і не буде дуже довго. Повірте, це я кажу, я як свекруха, як мама іранця. Це живчик. Знає куча ідей іменно стосовно розвитку України. І вона старалася, поставила мету і до неї йшла. Як би там не було важко, але вона йшла, йшла, йшла. У День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність, у Чернігові заклади харчування долучилися до акції «Стіл пам'яті». Це національна ініціатива, яка проходить з 2023 року. Її організували фонд пам'яті Іллі Грабара, військового, який загинув під Бахмутом, та платформа «Меморіал». Започаткувала цю акцію його дружина Марія Грабар. Щорічно 29 серпня кожен заклад, який долучився до акції, накриває стіл пам'яті на честь героя, героїв. Суть акції полягає в тому, аби ми не забували і пам'ятали про них, бо вони віддали своє життя заради нашого майбутнього. Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті suspilna.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.